ecco Papa Francesco, secondo Angelus dell'anno. Дорогі наші телеглядачі, Христос народився, славімо Його. Чули оплески, як вірні вітають Папу. І Папа вже промовляє. Дорогі брати і сестри, доброї неділі! La liturgia d'oggi, seconda domenica dopo Natale, ci presenta il prologo del Vangelo di San Giovanni, nel quale viene proclamato che Liturgia сьогодні в другу неділю Різдва об'являє нам пролог Євангелія від святого Йоанна, де говориться, що слово Творця стало тілом і перебувало між нами. Це слово, яке перебуває на небі, тобто у вимірі Бога, прийшло на землю, щоб ми почули і могли б пізнати і доторкнутися руками до любові Отця. Слово Бога – це Його єдинородний Син. Став людиною, повний любові і вірності. Це Ісус. Євангелист не приховує драматизм втілення, підкресливши, що дар любові Бога зустрічається з неприйняттям зі сторони людей. Слово – це світло. Але говорить слово, що люди воліли темряву. Слово прийшло до своїх, але вони його не прийняли. Вони закрили двері перед обличчям Бога. Це є таємниця зла. Також і в нашому житті вимагає від нас пильності та уваги, щоб зло не перемогло. У книзі «Буття» говориться дуже чудове речення, яке можемо зрозуміти, яке може нам допомогти, що зло закрадається до наших дверей. Горе нам, якщо ми дозволимо йому увійти. A chiunque altro. Краще закрити наші двері. A spalancare la porta del nostro cuore. Замість цього ми запрошені розкрити двері наших сердець до Божого Слова, щоб стати таким чином Його дітьми. У день Різдва був вже проголошений цей урочистий початок Євангелія від Йоанна. Сьогодні пропонується ще раз. Запрошення Святої Матері Церкви, щоб прийняти це слово спасіння. Цю таємницю світла. Якщо ми будемо приймати Ісуса, якщо будемо пізнавати Його любов, ми навчимося бути милосердними, як Він. Особливо в цьому році Святого Милосердя зробимо, що Євангеліє все більше стане тілом в нашому житті.
приблизитись до Євангелія, роздумувати глибоко і втілювати в повсякденному житті. Це найкращий спосіб пізнати Ісуса і занести Його іншим. Це покликання і радість кожного охрещеного. Вказати і подарувати іншим Ісуса. Але щоб це зробити, ми повинні знати Його. Це слово мати всередині себе, як Господа нашого життя. І Lui ci difende del male, del diavolo, che sempre è accovacciato. Він буде допомагати перемагати диявола, який закрадається біля наших дверей наших серць, щоб увійти. Тому з відновленим синівським духом ще раз звертаємося до Марії. Її милий образ Матері Ісуса і Матері нашої вдивляємося в ці дні у вертепі. Concepite Spirito Santo. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedicto frutto ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. Udini et ficiamo promissionibus Christi. Gratiam tuam quae sumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi filii tui, incarnationem cognovium, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis Requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Aiutorium nostrum in nomine. Допомога наша від імені Господа, що створив небо і землю. Benedicat vos. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Cari fratelli e sorelle, rivolgo дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас, віруючих Риму, пілігрімів, venuti dall'Italia e da altri paesi, і паломників, що прибули з Італії та з інших країн. Saluto le famiglie. Вітаю сім'ї, асоціації, різні парафіальні групи, особливо Монзамбано, і Кресімандії ді Бонате Сотто і і Джовані ді Малео. Юнаків, які отримали миропомазання, і також молодь.
In questa prima domenica dell'anno. У цю першу неділю року продовжую бажати бажання миру і добра, моменти успіхів і сумнівів. Довіряємо йому, він наша надія. І згадую також обов'язок на Новий рік, на День миру. Перемагай байдужість і завойовуй мир. З благодаттю Бога можемо це практикувати. Пам'ятаю пораду, яку я багато разів вже говорив. Кожного дня читати уривок Євангелія, речення, щоб відкрити наше серце на Ісуса. І також такий спосіб зможемо зрозуміти краще інших. Також носити маленьку Євангелію в сумці, в кишені. Тому не забувайте, кожного дня читаємо уривок Євангелія. Бажаю вам гарної неділі, смачного обіду. І будь ласка, не забувайте молитися за мене. До зустрічі. All'inizio abbiamo ricordato dell'Angelus di venerdì 1 gennaio, oggi prima domenica di gennaio, questo secondo appuntamento. Vi ricordo che il prossimo non sarà domenica, ci sarà anche quello di domenica prossima, però prima il prossimo Angelus sarà mercoledì 6 gennaio. Цю середу пригадуємо, що також буде Ангелус, це тому що це є урочистість Епіфанії Господа, тому також буде Євхаристія об 11 годині, тому запрошуємо на ці події. І також 7 січня наш канал транслюватиме літургію з Патріаршого собору Греко-католицької церкви тут з Києва. Тому також на цю подію Різдва Господня також запрошуємо. Папа сказав, що сьогодні також Слово Бога, це Його єдинородний Син, став людиною повною любові і вірності. Тому бажаємо також, щоб ми були такими людьми, повні любові і вірності.